Виконаємо вправу. Розв'яжи рівняння і зроби перевірку. Щоб знайти невідомий доданок треба від суми відняти відомий доданок. Х додати 121 дорівнює. 269 відняти 38. Х додати 121 дорівнює. 269 відняти 38. Буде 231. Х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 231 відняти відомий доданок 121. Х дорівнює 231 відняти 121 буде 110. Отже, х дорівнює 10. Виконаємо перевірку. Щоб виконати перевірку, треба замість в наше рівняння підставити 110. І якщо при обчисленні ми отримаємо 269, отже рівняння виконали вірно. 110 додати 121 і додати 38. 110 додати 121 буде 231. І 231 додати 38 Буде 269. І в нашому рівнянні 269. Отже, х дорівнює 110 виконано вірно. Відповідь. Х дорівнює 110. Рівняння розв'язане.